ворог на світанку атакував Кривий Ріг. У результаті були потрощені кілька десятків приватних будинків і енергетична інфраструктура, повідомив начальник Криворізької РВА Євген Сатниченко. Від уламків ворожої ракети постраждав 70-річний чоловік. Від госпіталізації Геннадій Анатолійович відмовився. У нього легкі порізи обличчя та голови. Вважає, що сьогодні народився вдруге. Каже, добре, що сів снідати, а не був на городі, як зазвичай. Сьогодні у мене третій день народження. 72-й був 16 серпня. А сьогодні, якщо вийшов би на город, там я спав собі. Товар. Я кажу, курицю не бував, ніколи його би дали волю, може б взяв би і різав би частями. Проти кого він воює? Проти бабушок і дідусів, і дітей воює. Одразу після удару у місті через відсутність напруги зупинилися деякі маршрути тролейбусів та швидкісний трамвай. На генератори перейшли кілька лікарень, але електропостачання вже відновили, повідомив голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул. Після вимкнення світла водопровід також спершу заживили від генератора, але зараз вже перезапускають мережу електрикою. За інформацією Криворізької РВА, попередньо окупанти вдарили балістичною ракетою «Іскандер». Слідчі та криміналісти зараз збирають речові докази чергового злочину росіян. Попередньо зі слів експертів вибухнуло в повітрі. Зриною волною було пошкоджено майже 20 будинків приватного сектору. На місці працюють всі комунальні служби, ДСНС, поліція, розгорнутий штаб допомоги. І зараз люди вже мають можливість отримати матеріально-технічну допомогу від міської ради міста Кривий Ріг. Тож все необхідне зараз людям надається.